Відео для тих, хто стверджує, що коли завіси приварюються пальцем вверх, з них там вода стікає і вони не ржавіють. Будь ласка, дивимося. Не ржавіють. І ось не ржавіють. Да, взагалі не ржавіють, я б сказав би. Так що якось так. Слідкувати треба за цим ділом. Завіси необхідно періодично доглядати. Раз там 4-5 років знімати, промивати, витирати від бруду і накладати нову змазку. А як приварювати, особливо сенсу немає. Як вам зручно.